Восьма ранку, до вашої уваги новини. Сьогодні на 10-ту годину у сесійній залі будинку рад заплановане друге пленарне засідання 32-ї сесії обласної ради 7-го скликання. Депутати розглядатимуть питання управління майном обласної комунальної власності та внесення змін до обласного бюджету на 2019 рік. О 9-й годині у спорткомплексі «Манеж» у Черкасах розпочнеться відкритий кубок області з годзюрю карате. За нагороди змагатимуться діти, юнаки, юніори та дорослі. Про це інформують в управлінні сім'ї, молоді та спорту Черкаської області. У програмі турніру різні види змагань – двобої з дозованим контактом та повноконтактні двобої. Настільну еко-гру «Еко-мемо» презентувала вчора у Черкасах містянка Тетяна Ковальчук. Гру, каже, подарували львівські друзі. Її завдання – навчити правильно сортувати відходи та розрізняти їхні типи. Запам'ятати, як маркуються відходи, дізнатись, яке сміття можна сортувати, а яке ні. Хто першим тестував нову настільну гру у Черкасах, розкаже Наталія Кулик. Тетяна Ковальчук називає себе екопрактиком. Останні два роки, каже, практикується у поводженні з відходами. На цих кадрах жінка розповідає учасникам завдання гри «Еко-мемо» і її цінність. Цю гру її розробили саме для того, щоб люди і дорослі і діти могли повчитись тому, як дивитись на сміття. Ні на як щось таке брудне, що ти виносиш увечері на смітник, або, не дай Бог, там в кущі, хто це так робить. А як на дорогоцінний ресурс, який можна багато разів використовувати, і який дозволяє нам не постійно доїти природу, а один раз у неї щось взяти і багато разів використовувати. Настільна гра складається із 18 пар карток. На них зображені різні типи відходів з маркуванням. Малюнок, позначена позначка, чи це переробляється, чи не переробляється, такий значок, цей міжнародний стандартний. Позначено, яким номером це позначається на упаковці, наприклад, номер 40. І написано, що це, наприклад, металеві бляшанки. Кожен гравець, розповідає Тетяна Ковальчук, по черзі обирає дві картки. Якщо зображення не збіглися, учасник пропускає хід. Якщо у вас попадаються парні картки, значить ви отримуєте один бал. Кладете ці парні дві картки на ту категорію на полі для сортування, щоб ще раз закріпити, до якої категорії сортувального матеріалу це відноситься. І отримуєте від мене бонусний бал, на якому написано, що робиться з сміттям в Україні. Першою отримує фішку Ольга Крафт. Про тестування гри, каже, дізналася із соцмереж. Я перша витягнула парні картки, мені це дуже було приємно насправді. Я витягнула зубні щітки і зубні щітки без маркування. Для мене було здивуванням, що їх не переробляють насправді. І дуже було цікаво, що ми можемо їх тільки спалювати або викидати. До речі, дуже цікава гра, вона дає нові знання. І мені дісталась картка, де є такий Дусиндом. Я насправді не знаю, що це таке, я залізу в інтернет і поцікавлюсь, але ці люди займаються вироблянням будиночків для котиків з макулатурного картону. Вперше у своєму житті грає Наталія Даньковська. Зацікавило те, що коли ми почали сортувати сміття в офісі, у нас стоять спеціальні контейнери для скла, для паперу і для пластику. Виявилося, що не все так просто, оскільки ми думаємо, що можна так просто взяти і відсортувати, а насправді дуже багато видів сміття, яке по-різному переробляється. От, наприклад, от бите скло, воно виявляється, є різне, взагалі скло є різне, тобто темне, світле і так далі. Ігроманкою називає себе інша учасниця – черкащанка Леся Валяєва. Дуже люблю ігри і ігри корисні. Уже з початку цієї гри я зрозуміла, що навіть тоді, бувши в проєкті, не зовсім досконало я сортувала сміття, тому що не розуміла, що далі з ним роблять. От, тому, думаю, для мене це будуть такі нові корисні відкриття, які я зможу передати своїм дітям, теж навчити їх правильно сортувати сміття, бо екологію треба берегти. Леся Валяєва додає, гра вчить не лише вірно сортувати сміття. У ній застосовано також механізм «Меморі». Він дозволяє запам'ятовувати, як маркуються відходи, що можна сортувати, а що ні. Гра розрахована на дітей і дорослих. За словами екопрактика Тетяни Ковальчук, протестувати її вже виявили бажання навчальні заклади Черкас. Наталія Кулик, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. І поки що це вся інформація. Наступний випуск переглядайте о 8:30. Побачимось.